Эта ситуация связана с Арсенюком, вот, по поводу его разбазаривания земель, 8,5 тысяч гектар земли, и сегодня будет суд. Эти суды сейчас представительских рад подали на Арсенюка в суд, подали аграрии, и мы поддерживаем представительских рад аграриев на судах и будем их поддерживать до перемоги. Нині селяни та аграрії намагаються у суді визнати цю угоду незаконною. Ветерани АТО наголошують, акція протесту є виключно мирною і направлена не лише проти екс-очільника Красилівської РДА, але й суду. Мовляв, суддя Лариса Боголюбова, котра веде цю справу, і Петро Арсенюк перебувають у дружніх стосунках. Арсенюк і Чорна, зараз його фамілія Боголюбова. Вот. І Это суддя Чорна і Арсенюк, вони дружать. С семьями. Судья черная разбила свою Шкоду. Арсенюк ей сделал подарок. Подарил ей подарок, сделал Шкоду за 50 тысяч гривен. Підтримати атовців прийшли представники громадської організації «Стоп корупції». Дуже багато чули про суддю, по якій сьогодні йде акція. Чорна – це її колишнє прізвище, наразі в неї прізвище Боголюбова. Але основне, звичайно, це ситуація з землею, коли хлопцям законне право, яке мають атошники на землю, їм землі не знаходиться, а місцевим підприємцям по 8 тисяч га виділяється абсолютно без питань. Від судді Лариси Боголюбової вимагали взяти самовідвід. Всі знають, що це земельна афера. Всі знають про дружні відносини суддів з представниками відповідача. Позивач заявив про недовіру суду. У мене є повна недовіра до цього суду. А от сама суддя заперечує дружні стосунки з Петром Арсенюком. А зараз зловживатися і двічі заявляти з тих самих підстав, бо ви розуміли, де собі огледили якісь стосунки. Де ви їх огледили? В чому? У Красилові я живу вже 15 років, працюю в Красилові. Я хоч один раз одну людину вже бачила в судовому засіданні або на вулиці казала «здрасті». Це не означає, що я в дружніх стосунках. Які дружні стосунки? Дружні стосунки – це кум, брат, сват. Тут відбувається, розумієте, порочний круг такий. Який би, ну, звісно, відпустити зараз мені такий кусок землі від Арсенюка, звісно, який забрав на 49 років під 3%. Люди добрі, що це? Цим людям чекатиме 49 років, поки закінчиться договора? В Арсенюка однієї сім'ї майте совість. Відійдіть від справи. Дайте можливість людям зробити неупереджений суд. Суддя Лариса Боголюбова около питання про відвід відмовила. Задоволений про питання позивача Біляця та представника Красивського РДА Краснолуцьку про відвід головуючого справи судді Боголюбова відмовити продовжити робити справи по суду. Ухвалу скаржено 10 днів. Бажання Біляця підтвердити дружні стосунки, вибачте, немає. Ще раз підтверджую, немає. Зрозуміло? Наразі судове засідання перенесли на липень місяць.